Президент Зеленський дав інтерв'ю виданню Bloomberg, і він оголосив такі тези, які я вже зараз бачу, дечим деморалізуючи впливають на наших військових. Зокрема, в інтерв'ю от журналістці Bloomberg він сказав, що в нас, мовляв, 14 є неукомплектованих бригад, які перебувають у резерві, 14. Якщо чисто порахувати, 14, ну так, навскидку, на 5 тисяч, скільки має бригада, це 70 тисяч людей. Тобто 70 тисяч мобілізованих людей у нас є десь в резерві, десь в тилу, які не озброєні, яких чомусь недоукомплектовують ними існуючі частини бригади, створюють нові, які сидять голими без зброї. Я розумію, звісно, що це такий, знаєте, вояж до наших союзників та партнерів, мовляв, це ваша вина, що вони голими сидять, і це, можливо, саме так президент і через західні ЗМІ доносить цю інформацію, але з іншого боку, погодьтеся, виникає багато внутрішніх питань от щодо цієї тези. Як ви поставилися до такої великої кількості наших, виходить, ну, тиловиків, чи то як це сказати? Ну, насправді в нас ця цифра може бути навіть більше, тому що в залежності від певної специфіки бригади, навіть тих же сухопутних військ, це може бути і до 7-8 тисяч. В той час, як, наприклад, бригада морської піхоти, вона складає у нас взагалі там 2-2,5 тисяч. Але тут, напевно, малося якраз, ну, фраза більше про оці, ну, скажімо, про бригади саме сухопутних військ. Питання актуальне. Чому ці люди, ну, було б ще дуже, мені б хотілося, звичайно, почути від президента, ну, от гаразд, а хоча б ці люди в цей час, поки вони, ну, нехай очікують зброю. Чи вони знаходяться в цей момент саме в тренувально-навчальних центрах, де поки чекають, продовжують навчатися, тренуватися, вдосконалюватись, проходити бойове злагодження для того, щоб в момент отримання необхідної кількості техніки вони одразу могли швидко приступити до виконання бойового завдання. По-друге, питання в тому, що це дуже добре також питання щодо доукомплектації. Чому ті, які в нас були створені раніше, не доукомплектовуємо? Тому що, ну, є ж все ж таки, ну, я це бачив на власному досвіді, коли, ну, от збираються люди, там, як колись я, абсолютно без військового досвіду, і там мої побратими, які на той момент вже там, наприклад, відслужили, хтось строкову службу, хтось навіть служив там за контрактом під час проведення антитерористичної операції. І, ну, вони там, знаєте, ділились досвідом просто от, ну, з нами, там, знаєте, кожну хвилину. І, напевно, можливо, за рахунок цього, я, ну, це без жартів, я зараз можу давати інтерв'ю, а не там числюсь в наших списках загиблих. І це правда. І чому не доукомплектовувати ті бригади існуючі, для того, щоб там бійці, які є вже досвідчені, вони могли одразу ж, скажімо так, знаєте, ну, передавати свій досвід, десь допомагати, що називається, ну, одразу вкочувати цих бійців. То є логіка в контексті того, що варто змінити, ну, що це робиться в контексті необхідності там ротації, так? Тобто у нас є зараз бригада в зоні бойових дій, у нас є нова свіжа, ми її туди одразу зведемо. Але тут знову полягає питання. Насправді, ми ж бачимо оці наші завжди виникли з ротацією. Що під час ротації в нас відбувається якийсь провал, що під час ротації в нас якийсь там активізує ворог, цим користується, займає якісь наші позиції, навіть готовані до подальшої оборони. Тут також є питання, тому що наші військові кажуть, що не можна отак, як у нас зараз, там одних зняли, чекаємо, поки другі прийдуть. Ні, чекаємо, поки інші зайдуть, там вже росіяни будуть сидіти. Ні, все одно потрібно, щоб ці підрозділи, хоча б їх частини там, зайшли хоча б, ну, там, на місяць, от кажуть, там, ну, 3-4 тижні на цій позиції, яку одні там стояли, наприклад, обороняли вже 2 роки, стали разом з ними, вони там їм пояснять специфіку, ландшафти місцевості, навіть до того, навіть геть до того, що там певні особливості тих там командирів або того особового складу, який проти них воює на цьому напрямку. І це, ну, також от важливо. Можливо, з цією метою. Але, знову ж таки, ну, варто, можливо, президенту було сказати, що ні, у нас там, наприклад, було 100 тисяч мобілізованих, з яких 30 тисяч ми відправили на доукомплектацію вже існуючих підрозділів, але ще в резерві в нас створено
там 14 бригад, які ми на які ми очікуємо зброю. Якби, ну, меседж нашого президента був виключно до наших партнерів, що нам потрібно більше зброї. Але такий, ну, якби коментар в контексті того, що, ну, ви також от спілкуєтесь вже з нашими хлопцями, які знаходяться зараз на лінії зіткнення, коли, ну, дуже важко компенсуються наші, ну, якби втрати, і необхідна навіть, ну, там, або навіть комплектація, тому що, повірте, в нас дуже велика кількість підрозділів з самого початку повномасштабного вторгнення. Я, мені важко назвати ті, які були, знаєте, на 100% укомплектовані хоча б особовим складом. Тобто, взяли, пройшли навчання, їх відправили до їх підрозділу, вони з ним там почали в ньому працювати, там безпосередньо командири пояснили задачу. Тому такі тези, ну, там в цьому інтерв'ю взагалі було багато тез, які мені, скажімо так, ну, не зовсім, м'яко кажучи, не дуже сподобалось. Не зовсім? Ну, мені не зовсім, мені не сподобалась попередня заява, ну, там, от, ну, пана Єрмака щодо там, взагалі відсутності на повістці дня, підняття питань про будь-які там територіальні претензії до України. Ну, знаєте, якби, ну, є, зрозуміло, що є наша там певна мета, але іноді, по-перше, потрібно бути реалістом, по-друге, знаєте, я навіть сьогодні відкрив нормативно-правові акти, які регулюють роботу Офісу Президента. І от ви знаєте, повноваження голови Офісу Президента, взагалі відсутні будь-які повноваження щодо реалізації державної політики в міжнародній сфері, тобто міжнародної політики держави. Таких повноважень немає. У нас ця людина дозволяє робити от такі заяви. І в нас президент каже, що ця людина, вона виключно виконує моє завдання. Ну, це все ж таки, ну, так, відповідно до Конституції, вертикаль міжнародних відносин відноситься до безпосередньої компетенції президента України, але все ж таки реалізувати він її так, відповідно до Конституції, закону про президента України, закону України про Кабінет міністрів, має все ж таки через Міністерство закордонних справ. Тобто навіть там від пана Кулєби я нормально, ну як, ну скажімо, як мінімум, відноважено дійсно особи фразу, що ми на міжнародних переговорах відмовляємося будь-якому жодному разі підіймати питання щодо будь-яких територіальних претензій до України. Це питання дуже болюче, це питання дуже складне, але повірте, на жаль, воно врешті-решт буде поставлено в певний момент. І тому, ну, не потрібно, знаєте, цим так бравувати. По-друге, деяк, ну, скажімо, заяви президента про предостатній комплектації, готовність України до нового контрнаступу. Ну, зараз, знаєте, коли ми зайшли в позиційну війну, перша позиційна війна, дійсно така от справжня позиційна війна, без отримання будь-якої ключової переваги з одної сторін, на даний момент казати про активні наступальні дії, ну, це також дещо, ну, скажімо, трішечки повторення минулого року, так? Да? Та, ну, це і повторення минулого року, і, по-друге, знаєте, якщо ми будемо готові, от у нас, мені здається, на мою особисту думку, от, хоча в мене, до речі, військове звання, в принципі, трошки вище, ніж у нашого президента, але оцей виступ, який ми зараз маємо на Донецькому напрямку, так, і з от, спробою перекрити трасу, яка веде до Часового Яру, і той же Часів Яр, який стирається. От це наші дві. У нас зараз ключова задача оборона. Оцей виступ ми отримали. Пам'ятаєте, коли, ну, ми з вами обговорювали, в чому була важливість Авдіївки? От зараз по цьому виступу всі бачать, у чому важливість Авдіївки. От виступ, який йде від Очеретини, в чому була важливість Авдіївки? Бо ворог там, вийшовши, пройшовши нашу, скажімо так, ну, певну там вузьку місцевість, отримав можливість для виходу на широкий фронт, тобто переважаючи в кількості, отримав можливість цю, як, ну, свою цю кількість краще реалізовувати, коли він може широким фронтом, більшою кількістю напрямків, де нам важче стримати його, отак от почати, так потрошку, так по кроку, але почати просуватись. І, на жаль, я хочу одразу про це сказати, у випадку, якщо ми втрачаємо Часів Яр, така ж картина в нас продовжиться, бо Часів Яр – це вузька місцевість, на якій ми там, умовно, як 300 спартанців можемо стояти, плюс це пануюча висота, і з неї утримувати оборону. У разі втрати Часового Яру ми далі одразу, можете отак от подивитися, це, ну, в цій трасі відстань кілометрів, напевно, в 20,
це буде втрачено буквально ну, за тиждень. Маєте на увазі до Костянтинівки, так? Да? Так, оцей поворот дорога від Костянтинівки, отак, оця частина, і навіть зайдуть от всі ці сіла, які з'єднують зараз виступ до Черетиного, південніше от від тої стрілки, що ви намалювали. Тобто оця вся територія, вона також, на жаль, стане червоною. Оце ті питання, які мені здається зараз, так, нас мають, ну вони займуть то Костянтинівку, але наше ж їм таке вклинювання в їхні тили, краще їм вирівняти лінію фронту для того, щоб далі продовжувати наступати на захід і на північний захід. Тобто, ну, тут немає, скажімо, вищої військової науки, це, ну, такі банальні рухи. Ну, власне, те, що рахували, ну, я пояснюю, чому цінність Авдіївки, яку ми, на жаль, втратили незвані наших військових. І по-третє, що, ну, це така, це в мене загальна вона, скажімо, просто продовжується ця теза, на жаль, для нас. Коли там було питання щодо там переговорів про перемир'я і можливість проведення референдуму, то я хочу спитати, тобто вибори ми проводити не можемо, так, під час дій військового стану, але референдум, на думку президента, який є, як і вибори, однією з форм плебісциту в будь-якій, ну, демократичній країні з демократичною системою правління. І це виглядає трошки казуїстично, це виглядає як спроба перекласти на народ України, тобто не на взяття на себе відповідальності за те, що в певний момент ми все ж таки вимушені були піти, наприклад, на переговори з ворогом. На жаль, мені цього, повірте, ну, я сам, ну, якби я людина, яка приймала участь безпосередньо в бойових діях, на бойовій роботі, повірте, мені це також воно, ну, дуже чіпляє. Але також в мене є, ну, також і друзі, які, на жаль, я, ну, частіше почав ходити на дуже неприємні заходи. Тому інтерв'ю дуже контроверсійне, питань багато до президента України, і, напевно, ну, хотілося би, ну, те, що загалом, якщо взяти так, то мені здається, що, ну, на жаль, можливо, Володимир Олександрович десь не до кінця усвідомлює, навіть не дивлячись на те, що він регулярно їздить на лінію бойового зіткнення, за що йому, за його сміливість, честь і хвала, але, можливо, ну, дещо не зовсім, скажімо, коректно до нього доноситься, можливо, не зовсім коректно до нього доноситься інформація щодо нашого дійсно реального стану справ. І коли, ну, у нас, я ж кажу, от зараз оця ключова ситуація в обороні на Донецькому напрямку, така критична, я б навіть сказав, інші лінії фронту ми тримаємо. До речі, хочу зазначити, що на оцей напрямок часів Яра-Авдіївка були зняті частина підрозділів, які знаходились на півдні, на це південь, ну, Запорізька і тимчасово окуповані території Запорізької і Херсонської області. Звідти були зняті навіть певні підрозділи і перекинуті туди для того, щоб ще більше наситити свої наступальні можливості і ще більш наситити, скажімо, ну, свою можливість от розширювати оцей фронт, при цьому не втрачаючи... Ви маєте на увазі росіян, так? А не наші. Росіян, а не наші підрозділи. Так, ну, звичайно, це ми росіян, так. От, ну, це у нас оцей от шматок, це шматок, який ми потенційно також нашої території, які ми втрачаємо, саме тому у нас є оцей наступ на Нью-Йорк. Це ще одна спроба. По-перше, це наступ з району Очеретиного. Це спроба перекрити сполучення. А далі наступ – це спроба зайти в тил угруповування, яке знаходиться на часів Яр, для того, щоб не залишити жодної можливості, як відступити і зайняти нову лінію оборони. Ви так сказали, ми втрачаємо цей шмат території, ці локації. Ви думаєте, що це не загучно звучить, що ми їх справді втрачаємо, чи потроху відступаючи все ж ні, таки? Ні, я те, кажу це у випадку. Це я у випадку того, ну, це я вам кажу, як я бачу розвиток подій у випадку, якщо ми зараз ворога от у цьому наступі з Очеретиного не втримаємо в часовому Ярі, і от ці наступ, який в нього ведеться на Очеретине, ми його не зупинимо. Тут, в принципі, якби у нас було, ну, насправді, достатня кількість сил та засобів, зараз можна було б зробити один дуже непоганий військовий маневр. От, але я так розумію, що, ну, на жаль, поки що ми можливості не маємо.